Всім привіт! В цьому відео поговоримо про те, як визначити стиглість кавунів на грядці. Вирощуючи вперше кавуни, для мене це було ще тією проблемою. Багато хто вважає, що кавун дозрів тоді, коли висихає плодоніжка, тобто хвостик, але це не зовсім так. Та й самі ви звертали увагу, що в магазинах майже всі кавуни продаються з зеленим хвостиком. Насправді про стиглість кавуна свідчить не плодоніжка, на якій росте кавун, а найближчий закручений вусик біля плодоніжки. Коли вусик висихає, це свідчить, що кавун дозрів. Якщо він зелений, кавун ще зелений і росте. При цьому хвостик, на якому прикріплений кавун, майже завжди залишається зеленим. Часто плодоніжка починає вже всихати тоді, коли починає вже засихати, пропадати сама гудина кавуна. Якщо плодоніжка засохла, то кавун, звісно, також потрібно зривати. Але це відбувається зазвичай тоді, коли вже саме стебло рослини пропадає і всихає. Коли дозрівають перші кавуни, хвостики в них зелені, тому що зелена сама гудина, а висихає лише вусик. В перші роки ми робили помилку, чекаючи, поки засохне плодоніжка. В результаті деякі гарні великі кавуни просто перестигли та згнили на грядці. І хвостик при цьому в них був все ще зелений, навіть коли плід вже перезрів та зіпсувався. Від землі плід просто вже починав гнити, а зверху він виглядав звичайно. А коли вже ми побачили, що шкірка плода стає жовтуватою, то було вже пізно. Для мене вусик – це основна ознака, за якою я орієнтуюсь та зриваю кавуни. Також біля вусика ще є маленький листочок. Він також всихає, коли кавун дозрів. Але в деяких випадках цього листочка може і не бути. Хоча іноді саме цієї однієї ознаки буває недостатньо для визначення стиглості плоду. Тому потрібно звертати увагу і на інші ознаки. Наприклад, на пляму, яка утворилась в тому місці, де кавун лежав на землі. В стиглого кавуна вона стає жовтою, в зеленого кавуна вона біла або зеленого відтінку. Також зрілий кавун при постукуванні видає дзвінкий звук. Це свідчить про готовність продукту до вживання. А ось глухий звук вказує на те, що плід незрілий. Але за цією ознакою перевірити точно виходить не кожному. Потрібно мати певну вправність. Також варто звернути увагу на колір самого плоду. При дозріванні шкірка кавуна набуває глянцевого блиску, а смужки на ній стають чітко вираженими, більш контрастними. Ось до прикладу два плоди, один з яких вже зрілий, має сухий вусик і по кольору він відрізняється від зеленого. Вище лежить зелений плід, він має більш темний колір, матову шкірку та ніби воскове напилення. Пишіть в коментарях під відео свій досвід, яким способом користуєтесь ви для визначення стиглості кавунів. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал. Тут буде багато цікавого. До зустрічі в нових відео!